схопити останні промені сонця та ненадовго відволіктися від новин. Проте не лише відпочивати, а й допомагати. Перший фестиваль ресторанів групи на відкритому повітрі присвятило об'єднанню 10 вітчизняних закладів мережі Enjoy Group. Тож покликали усіх охочих. І головною місією нашої групи стала саме благодійність. Саме тому ми з вами сьогодні тут і на першому нашому фестивалі, який має під собою благодійну мету – це зібрати кошти для 60 діток з Очаківського інтернату Миколаївської області. Цього дня кожен з ресторанів мережі представив свої фірмові страви у форматі стрітфуд відвідувачам до вподоби. Усі підходять, говорять: дякуємо, ми так скучили, нам так цього не вистачало, щоб і настрій був, і ти знав, що не просто відпочиваєш, але й допомагаєш. Залучаємо людей, щоб кожен робив добрий вчинок щодня. Тож гості смакували, а також відвідували майстер-класи, маркет українських брендів та робили світлини на згадку у фотозоні першого фестивалю від Enjoy Group.